У Тернополі відбулись ігри героїв, всеукраїнські змагання силового багатоборства для бійців АТО, які отримали поранення. Бійці доводять, що немає неможливого. Єдине – це бажання і віра у себе. Піднімали штангу та гирі, лазили по канату та підтягувались. У Тернополі вперше провели змагання силового багатоборства «Ігри героїв». Учасниками стали 15 спортсменів з інвалідністю. Більшість з них отримали травми у зоні АТО. Підтримати спортсменів, які приїхали з різних міст, прийшли десятки тернополян. Олександр Федосів приїхав на змагання «Ігри героїв» з Харкова. Каже, без ноги залишився через зміну вибухову травму в 2015 році. Займається кросфітом близько року. Це допомагає йому тримати себе у формі. Я почав займатися кросфітом десь в 17-му році, влітку, це після поранення. От. А займаюся, по-перше, для себе. От. Воно допомагає дуже зміцнювати мій стан, і піднімає дух, і не тільки мій, а й хлопців, які, ну, отримали поранення трохи пізніше, ніж я, і зараз не знаю, що вони будуть робити далі. Ну, як, так само, як і ми думали всі, коли тільки отримали поранення. І це їм допомагає, ну, жити далі, ставати на ноги і рухатися. З 14-го року, ну, можна сказати, добровільно, тому що тоді тільки все починалося, і питали тоді, хто хоче їхати, а хто не хоче, писали відказні. І я поїхав, а в 15-му році я отримав поранення. Так. Міновибухова травма нижньої гомілки. Відірвало ногу. Я теж був у депресії, там, ну, таке, нічого не потрібно було в цьому житті більш там таке. А потім згодом, з часом, воно все почало адаптуватися і переїхав з Одеси до Харкова. Тут же допомогли мені і спілкування, і заняття спортом. Ну, тепер все добре. Тут ми адаптуємося до цих спортзалів. Не вони під нас, а ми під них. Тому що в Україні ця проблема вперше, і, ну, до цього ми ще не дійшли, на жаль. І, ну, так ми підстраюємося під спортзали, під все, так сказати. Ну, нормально, ніхто не жалується. Всі все влаштовує. Підтримати спортсменів прийшов тернопільський школяр Сергій Ткачук. Хлопчик пересувається на інвалідному візку, але це не заважає йому займатися спортом. Щодня з 7 ранку він тренується у басейні. Плаванням займається 6 років. Каже, ігри героїв надихають. Прочитав в інтернеті, що відбудеться така подія, що приїдуть, люди на колясках, які або отримали травми після АТО, або, ну, просто після травм, і вирішив приїхати подивитися на їхні успіхи. Думаю, що був би не проти колись, буду трошки старший, взяти участь в такому. Ігри героїв перше провели у 2016 році. Ідея зародилась у волонтера Євгена Коваля. За цей час змагання стали спершу всеукраїнськими, а потім вийшли на міжнародний рівень. Окрім того, до учасників АТОвців долучились і цивільні люди з інвалідністю. 2 роки тому я вже на протязі всього часу, коли була війна, допомагав хлопцям, тому купували то машини, відправляли на фронт, то ще якось. Але одного разу я побачив проект «Ігри пораненого атлета» в Сполучених Штатах Америки. Там є змагання з кросфіту серед людей з інвалідністю. І потім ми зібралися там з тренерами, відомими там, з Віростюком, Василем і ще, і спробували привезти хлопця на перше тренування. Побачили, що їм подобається, і почали це все розвивати. Вони ходили, тренувалися, провели перші ігри в травні місяці 16-го року. В кінці 16-го провели фінальні змагання всеукраїнські. Вже в 17-му в кінці провели фінальні міжнародні змагання з представниками Америки, Грузії, з таких видів спорту, як силовий фітнес та стрільба, стронгмен, яким був Вірасюк головним суддєю, і кросфіт, який ви сьогодні бачите.
Глядачі та побратими кажуть, учасники Ігор Героїв – приклад незламності духу. Людям треба подивитися на цих людей, які, що вони мають фізичні вади, але душевні, яка в них душа і що вони можуть зробити з тими фізичними вадами. І це привід до того, що не потрібно в житті нам, здоровим людям, потрібно менше скиглити, щоб дійти до якоїсь цілі. Це для мене честь взагалі бути присутнім, почесним гостем на цих змаганнях. Ігор Героїв показують приклад, коли людина отримала фізичну травму, так, і за цією фізичною травмою вона не зламалася, вона своїм прикладом показує, що життя продовжується, життя є далі, і можна далі боротися, далі надихати людей, вселяти в людей дух воїна. У мене є побратими, з якими ми пройшли, скажімо так, самі гарячі часи 14-15 року разом. І ці хлопці прийшли, скажімо, добровільно до нас у частину, коли йшла мобілізація, служили у нас. Зараз звільнилися, вони є жителями міста Тернополя. Це мої дуже добрі друзі, скажімо, ну, побратими є таке славне слово. Це мої побратими, і коли вони мене запрошують, я, ну, по мірі можливості намагаюся приїздити з офіційної нагоди, не з офіційної, просто якщо десь буває, десь проїздом. Ну, тобто це, скажімо так, переросло вже в таку чоловічу, нормальну чоловічу дружбу. Враження, ну, дуже позитивні. В першу чергу, ну, скажімо так, зараз молодь, ну, не знаю, є така категорія молоді, яка взагалі не розуміє, що таке заняття спортом. Ці хлопці, які отримали дуже тяжкі бойові травми, відновлюються. Ну, є такі хлопці, які приходять до військкомату, навіть не можуть зробити те, що можуть зробити ці хлопці. І, ну, це надзвичайно позитивний такий меседж до молоді, що якщо хлопці з тяжкими травмами перебороли себе, змогли досягти таких рівнів фізичної підготовки, то молоді просто соромно не займатися спортом, не займатися вдосконаленням себе. Тобто це, ну, такі, це така провідна зірка, це хлопці, які показують той нормальний шлях, нормального розвитку для нормальної людини. Є такі хлопці, які отримали поранення і дуже тяжкі. У нашому полку служить хлопець, який отримав звання Народний Герой України, Вадим Довгорук, який під час боїв за Дебальцево втратив і руку, і обидві ноги. Але теж відновився, ну, я його зустрічав, наприклад, біля своєї частини, він приїхав туди на автомобілі, тобто для людини, яка не має двох ніг і руки, і впевнено керувати автомобілем, це теж досягнення. І цей хлопець зараз вчиться в інституті, здобуває вищу освіту, його мрія стати психологом і допомагати хлопцям після травм. Хлопці з травмами, ну, скажімо, це так окрема категорія, я скажу ще раз, я дуже вражений цими учасниками цих ігор, які змогли перебороти оцю в деякій мірі, ну, і сором'язливість, і небажання показувати ці свої рани. Тобто, ну, я дуже пишаюся цими хлопцями і взагалі враження, ну, такі, незрівняні ні з чим. В першу чергу, ну, ми не професійні психологи, все ж таки психологічні травми – це більше їх компетенція, але ми повинні сприймати цих людей як достойних громадян нашої країни, як достойних людей, не концентруватися на травмах, тобто сприймати їх як нормальних людей. Я так розумію, що хлопці, які хочуть брати участь в цих змаганнях, вони цього і намагаються, ну, намагаються показати всім, що ми нормальні люди з нормальними емоціями, не дивлячись на такі травми. Ну, я скажу, це, ну, це світлі люди, їм треба тільки уклонятися. Мій бойовий побратим – це Володимир Розум'як, який є співорганізатором цієї події. Я дуже пишаюся, що я його знаю, що ми з ним пліч-о-пліч воювали. Ну, скажімо, та ось він іде, іди сюди. Ну, знаєте, є така, ну, може, пафосна така річ, що кажуть, ну, така російська, та, що я би з цим чоловіком пішов у розвідку. Я скажу так, я б з ним не пішов у розвідку, я з ним був у розвідці. Тому це людина, ну, яка я довіряю на всі 100%. Це, ну, розумієте, те, що було на війні, ну, може це якось так високо звучить, але, ну, та дружба, то, що ти пройдеш там, це залишається навіки. Тобто це людина, яку я пишаю, що я її знаю, і це мій бойовий товариш, і, скажімо так, ми з ним були в розвідці, а це багато чого коштує. Дуже приємно, коли є такі люди. Ми виконуємо свою справу, але
завжди пам'ятаємо про те, що з нами є такі хлопці, як сьогодні на цих іграх героїв. На жаль, в нашому полку, на превеликий жаль, є 44 людини, які 44 наших бійці, які вже ніколи не повернуться додому. Є поранені, які завжди з нами, і вони в строю. Вони зараз не приймають участі в цих змаганнях. Тільки по одній простій причині, що хтось в АТО виконує бойові завдання, а хтось займається справами в ППД. Але ми про них не забуваємо. Це дуже приємно, що наші товариші, бойові побратими, які були з нами, які є з нами, продовжують свою справу вже, скажімо так, в цивільному житті. Строкову службу я проходив у військах спеціального призначення. Ну, тоді їх не було, але це був окремий підрозділ, який займався розвідкою і іншими справами. Коли почалася війна, у мене дуже багато друзів і знайомих і зараз служить в тому підрозділі, в тій частині, де служу і я. І коли почалася війна, я, на жаль, не зміг лежати на дивані і приєднався до своїх побратимів. Мій вік, ну, я рахую, що вік – це не проблема. Саме головне – це той настрій і ті помисли, з якими ти йдеш до людей. Так, я здаю ФІЗО, я здаю всі вправи, які виконують мої товариші. Але в мене є певна вікова категорія, але я поки я не відстаю від них. Інколи вони мені навіть не дозволяють займатися цим. До речі, також займаюся кросфітом, але ну, не в такій формі, як займаюся по віку, скажімо так. Ну, поки форму тримаю. А як буде надалі, ну, життя покаже. Насамперед, це щогодинні майже, щоденні, щомісячні – це тренування. Тренування, тренування, тренування. Коли людина тримає себе у формі, то це не страшно. Це не страшно, це все. Це залежить від людини, залежить від того, як ти себе настроїш. Не така страшна та фізична підготовка, не такі страшні ті фізичні навантаження, але потрібно себе тримати в формі. Сили спеціальних операцій – це не просто війська, це не просто, це елітні війська, які займаються, ми не сидимо в окопах, ми не сидимо на блокпостах, ми займаємося справою. Я нічого не хочу сказати про тих людей, які знаходяться там, на нулі, в окопах і на... Але у нас інша справа, у нас інші фізичні нагрузки, у нас інше життя. Ми дуже відрізняємося від тих хлопців, які несуть свою службу там. У нас окремий підхід до своєї справи. Того вимагає життя. Як бачимо, ветерани показали, якщо в тебе є сила духу, тобі жоден ворог не страшний. З вами була армія нескорених.